Продолжается дискуссия о функционале новосозданных районных советов и еще не образованных районных администраций. После законодательных изменений в нашем регионе осталось 7 районов: Одесский, Белгороднестровский, Измаильский, Болградский, Березовский, Разделянский и Подольский. Районные советы провели первые сессии, но полноценную работу еще не начали. Полномочия новых райгосадминистраций в соответствующем законе не прописаны. Зато органы исполнительной власти на местах из старой жизни продолжают работать в штатном режимі. Яким чином можна буде контролювати ситуацію і впливати на ситуацію, коли в цих районах не буде жодного представника державної адміністрації? Да? Як можна буде знати ситуацію, яка вона відбувається? Як можна буде коригувати всі дії, які потрібно? Куди може піти людина звернутися з будь-якою нагальною проблемою для її вирішення? Тому що сільських депутатів немає, сільських рад немає, виконкомів немає. Районна рада теж вибрані депутати в Подільську районну раду. Тобто від 7 районів, да, повноважень ще поки що немає. Ну і, опять же, в новостворених адміністрацій поки що Верховна Рада не прийняла закон, і повноважень ті, які мали бути передані на міста, їх не передали.